Вітаю учасників конференції. Дякую Inclusive Practices за можливість і надалі бути з вами, за вашу особисту підтримку з перших днів, перших хвилин війни. Зараз ми всі живемо у новій реальності. Війна в Україні завдала шкоди всім – і дорослим, і дітям, і тим, хто постраждав фізично, і тим, хто отримав психологічні травми, хто був вимушений покинути свій будинок або прийняти до свого будинку інших людей. Сьогодні ми говоримо про інклюзію, породжену війною. Останні 5 років Україна успішно впроваджувала модель побудови інклюзивного суспільства, що базувався на європейському досвіді та дотриманні принципів сталого розвитку. Для всіх нас соціальна інклюзія вже набувала нового змісту, ставала загальноприйнятою практикою, яка була пов'язана з необхідністю протидії економічній і соціальній нерівності, вирішенням низки економічних, екологічних і соціальних проблем, формуванню справедливого демократичного суспільства з рівними правами та можливостями. До війни в нашому районі працювало 6 інклюзивно-ресурсних центрів, які надавали допомогу майже 1500 діток, 2 спеціалізовані школи, які навчали близько 300 дітей. На початку бойових дій діти з цих навчальних закладів були евакуйовані, але під час обстрілів навчальні заклади повністю вщент розрушені. За цей період, за 8 місяців війни, для українців поняття інклюзія та інклюзивні спільноти набули нового значення і стоять перед новими викликами. Але у цьому контексті ключовими все рівно залишається питання інклюзивної освіти та підтримки інклюзивних спільнот. Якщо говорити мовою цифр, то за офіційними даними в Україні станом на 1 вересня більше 1114 дітей постраждали внаслідок воєнних дій. Офіційне число загиблих дітей – 379. Щонайменше 735 дітей зазнали поранень. Жахливі цифри для цивілізованого суспільства. І, звісно, що цей жах треба негайно припинити. Такі актуальні слова, як мир, набувають нового значення для нас всіх, і ми його чекаємо дуже-дуже. Працюючи в інклюзивному напрямку, ми дуже часто говорили про освіту. І певний період своєї трудової діяльності я була пов'язана з освітою. Це питання мені цікаве і сьогодні. І наші вчителі, які залишалися весь цей час на передовій освітянської ниви, вони намагалися проводити і онлайн-уроки, надавати підтримку дітям, особливо дітям з особливими освітніми потребами. За наявності інтернету, зв'язку навіть умудрялися проводити лекційні заняття. І зараз, в першу чергу, перед освітою стануть такі ключові питання, з якими безпосередньо педагогічним працівникам прийдеться справлятися. Вчителям невдовзі доведеться навчати дітей, які через поранення набули особливих освітніх потреб. І також цю специфіку набули деякі учні через ПТСР.
Наприклад, вони втратили здатність розмовляти через психологічну травму або втратили слух чи зір через контузію. А ще педагоги будуть змушені шукати підхід до тих школярів, які вже мали особливі освітні потреби, і стан яких значно погіршився через бойові дії. І підхід до цих дітей зовсім повинен бути інший, бо їхній життєвий досвід зазвичай страшніший, ніж у дорослих. По-друге, війна калічить не лише тіла, війна калічить і душі. У поранених дітей ще й психологічні рани. Багато дітей стали свідками загибелі мами чи тата, чи близьких людей, чи разом попадали під обстріл, чи перебували в надскладних умовах, покидаючи території окуповані чи території обстрілів. І навіть страшно уявити собі, який період відновлення і реабілітації буде в цих дітей. По-третє, дуже важкий психологічний тягар для дітей з ООП. Наприклад, всі ми знаємо, що кожна дитина з розладами аутичного спектру дуже страждає від змін у наведеному порядку дій, розкладі, перестановки меблів вдома чи в школі. Уявіть собі, що відчуває ця дитина, яка стала переселенцем, яка здолала дуже важкий шлях евакуації. Небезпека довкола, незрозуміла для неї дорога, нова місцина, нові люди, нові кімнати. Втрачається базове відчуття безпеки. І це здатне нашкодити дитині із розладами аутичного спектра і будь-якій іншій дитині, і привести до емоційних зривів чи нападів агресії. Загострення під час війни розвивається у дітей з багатьма іншими діагнозами. Четверте, це проблема з безбар'єрністю і доступністю. Це те, що протягом останніх років наша країна приділяла дуже багато уваги. Це не тільки про доступність в питанні наявності пандусів, це про доступність взагалі до всіх соціальних послуг. Але, на жаль, оці 8 місяців показали, що діти з особливими освітніми потребами, взагалі люди, дорослі з особливими освітніми потребами, вони цю доступність втратили. Дуже часто люди втікали від війни, залишаючи там візки для пересування, книжки шрифтом Брайля, пристрої, індивідуальні засоби навчання. І зараз дуже важко це відновити. Але дякуючи тому, що за цей період в Україні став по-новому розвиватися інститут волонтерства завдяки волонтерам, які опікуються гуманітарною сферою, які опікуються медичною сферою, опікуються інклюзивними спільнотами. Це питання трохи вирішується. Говорячи взагалі про соціальні виклики, дорослі мають ті самі проблеми, що і діти. Бо під час обстрілів постраждало багато військових і багато цивільних людей. І просто в рази збільшиться кількість людей з інвалідністю після воєнних дій, після закінчення війни. Це питання буде стояти дуже гостро, бо люди, вони не повинні бути виключені з соціуму, вони не повинні будуть бути обмеженими. Ці люди, вони повинні, так як і всі інші, бути забезпечені продуктами харчування, мати якісне медичне обслуговування, освітні можливості знайти гідно оплачувану роботу, знайти доступне місце для проживання, жити в безпечному і незабрудненому середовищі. Звісно, мати право голосу.
Зараз також гостро стоїть в Україні питання і соціальної нерівності, бо велика кількість людей втратила все, буквально в прямому сенсі цього слова, втратили все. Дуже гостро війна ставила питання і про етнічні меншини, жінок, інші спільноти. І оскільки Україна намагається йти курсом до Європейського Союзу, то на ці питання також слід звертати увагу. Але, мабуть, найгостріше стоїть питання щодо допомоги людям з інвалідністю. І люди з інвалідністю – це як особливий такий маркер, це совість нашого суспільства, і до них має бути особливе ставлення. Ми навіть не уявляємо, які неймовірні зусилля необхідно здійснити людині, дорослій або дитині, щоб прийняти себе такою, як вона є, перебороти депресію, страх і продовжити жити далі, вчитися, набувати, виконувати елементарні побутові речі. Тому це все виклики, перед яким суспільство і безпосередньо громадянське суспільство України повинно буде виконати і справитися з цими викликами. Ще йде війна. Невідомо, скільки вона ще буде продовжуватись, але вже сьогодні ми маємо планувати, як відновлювати уражені території, як створювати умови, як допомагати тому, щоб швидше повернулися переселенці, біженці в Україну на свої постійні місця проживання, як відновити наші території, відновити економіку і повернутися до повноцінного життя. І нам для цього потрібно докладати чимало зусиль і безпосередньо і підтримувати інклюзивні спільноти, які вже є, які будуть створюватися незабаром у післявоєнний час. Тому викликів зараз для України стоїть дуже багато, але ключовими, як завжди, мабуть, це залишається освіта і побудова громадянського суспільства. В цій галузі це розвиток спільнот, в тому числі і інклюзивних спільнот. Я не буду говорити дуже багато, хочу просто подякувати всім країнам, всім організаціям із цих країн, які миттєво реагували, надаючи прихисток жінкам, дітям, рятуючи життя, збираючи гуманітарну допомогу для армії, для цивільних людей. Разом з нами переживали і переживаєте й досі важкі години, підтримуючи морально. Робите все для того, щоб підтримати кожного українця, маленького і дорослого. Дякую за увагу. Тобі знайоме почуття спустошення, коли йдуть бої без оголошення, коли вітчизну ділять, не спитавши дозволу, та у душі тепло замінюють морозами. І ніби ти спортсмен вже котрий рік не в формі, прийшов до тями, опинившись на платформі, пульсує в грудях серце посеред самотності, і вже ось-ось почнеться відлік незворотності. І ніби до повітря доступ перекрил, та через мить ти підірвешся на ворожі мінь. І ніби місто охопила революція, скрізь падає камінь, палають вулиці, а на майданчиках дитячих гуляє вітер, порожня гойдалка там, де вчора були діти. І в тиші нелюдській, мов ті скриплячі грати, луна довічний сум твоєї втрати. І нехай з тобою поруч, не скоро буду я тебе не забуваю, бо ріднішої немає.
І нехай з тобою поруч ще не скоро буду я тебе не забуваю, бо ріднішої немає.